Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Лютий ед вихідного дня. Про що вам говорить це ім'я? Правильно, про погоду на вихідні. До речі, це не я лютий, це місяць такий. А то підуть зараз чутки і плітки, хто розлютив нашого еда, хто це зробив. Все нормально, робота в мене така. Отже, субота і неділя, 6 і 7 лютого, які вони у Дніпрі. Трохи морозні, трохи сонячні, трохи похмурі, всього потроху, щоб не переборщити. Температура повітря в суботу – мінус 3-4 градуси, в неділю – 7-10 нижче нуля. Атмосферний тиск суботи нормальний, в неділю – високий. Опадів на погодній мапі не бачу, вологість помірна, вітер – лінивий. Плануєте на 7 лютого піші прогулянки – одягайтеся легко, але тепло. У Марганці та Нікополі, як і годиться, для півдня трохи тепліше. В суботу 1-3 градуси нижче нуля, в неділю 3-6 морозу. Відчувається, звісно, як мінус 8-10. Хоча вітер поводиться чемно і вологість 50-60%. Неділя подарує більше сонця. У першій половині 7 лютого буде ясно і симпатично. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Субота не в гуморі, але до неділі відійде. 6 лютого. Температура повітря – мінус 3-4 градуси. Атмосферний тиск у нормі. Північно-західний вітер активний – до 11 метрів за секунду. Вологість помірна, без опадів. В неділю побачите сонце у першій половині дня. Атмосферний тиск підніметься до неприємно високих цифр. А решта показників, як і в суботу. У жовтих водах і Кривоморозі, як і скрізь по області. Невдоволена життям субота і усміхнена неділя. В день 6 лютого температура повітря від 1 до 3 градусів морозу. 7-го – 4-6. Опади причаїлися до понеділка. Готуйтеся до снігу. 6 лютого – іменини Ксенії. Перелам зими. Саме в цей день наші предки цікавилися, скільки коштує хліб і купували зерно, поки воно не виросло в ціні. З 6 лютого для селян починалися найважчі дні. Запаси вже закінчувалися, а до озимих – іще довго. Якщо в цей час хліб зростав у ціні, то говорили про поганий врожай в майбутньому. Ну а як дешевшав, то і рік буде урожайним. Бажаю вам урожайного року в усіх сферах життя. І ненадовго прощаюсь. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!